Десята. Навпроти пам'ятника збираються ветерани міліції. З іншого боку – представники різних патріотичних організацій. Під'їжджає самохідний підйомник. На місці чергує поліція. Між присутніми тривають дебати. Поставте новий пам'ятник. Бо ви будете стояти. Де? Героям України. Поставте Героям України пам'ятник, а потім ви маєте це. На місце приїхав начальник управління з питань культури та охорони культурної спадщини Юрій Любаров. Встановили своїм колегам, які загинули. Але чому вибрали це місце? Я не знаю. Чекісти. Це чекісти. Яким чекістом? Оті, які є нащадками сьогоднішнього ФСБ. Чому чекісти? Де написано, що він чекіст? Ну, вам будь його. Та про що тут буде? Юрій Любаров пояснює, що без відповідних дозволів пам'ятник чіпати не можна. Звертаємось до нього і просимо звернутися до Ткаченка, до міністра культури. Він знімає статус пам'ятки культури і ми його переносимо, цивільно переносимо. Поки присутні обговорювали свої подальші дії, один з учасників викликав патрульних зі скаргою на неправильно припарковану автовежу. Екіпаж наклав на водія штраф. Автовежа поїхала та люди почали розходитись. Конечно, довольны результатом. Ну, ты, ну, это правильно сказали. Если его даже приедут там ночью, снимут, это вандализм называется уже, да. Понимаете? Раз, мы привыкли... убрать его, уберут. Да, мы привыкли, что ломать, а не строить. Ну, будемо працювати, підготуємо листи, які вже готувалися не один раз і писалися 5 років. Напишемо ще черговий раз і сподіваємося, що все-таки в місті є українська влада. Я думаю, що це рішення залежить від одної особи, від голови військової адміністрації Кіма. І я сподіваюся, ну, на його оперативне вирішення, що цей пам'ятник буде виключений, пам'ятник буде перенесений. Пам'ятник співробітникам міліції, що загинули в період Великої Вітчизняної та громадянських воєн. Встановлений у 1976 році за проєктом миколаївського скульптора Юрія Макушина на кошти, що збиралися співробітниками правоохоронних органів міста Миколаєва. Фактично сам монумент, незважаючи на ярко виражену радянську символіку, не пов'язаний з спецслужбами СРСР і в цілому відображає збиральний образ захисника вітчизни, захисника правопорядку, відповідно у тому символічному ряді, який був актуальний на той час. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини Миколаїв.